Сергій Сирочук після того, як йому виповнилося 25 років, за щоденними клопотами не зогледівся, як забув вклеїти нову фотографію у паспорті. Здавалося б, така дрібниця, але могла завадити йому проголосувати 28 жовтня. Адже паспорт, у якому упродовж місяця після того, як громадянину виповнилося 25 та 45 років не змінено світлину, вважається недійсним. Згадав, що в мене прострочний паспорт, він вважається недійсним. Тому в екстреному порядку швидко побіг в служби, які його поновили мені, тому що він буде вироблятися тиждень. В управлінні Державної міграційної служби в області кажуть, починаючи з 20 жовтня і аж до вечора 28 жовтня, для зручності громадян працюватимуть без вихідних. Кожен, хто не встиг поміняти фотокартку, зможе це зробити без перешкод. Якщо ж так сталося, що от уже ви це виявили в день виборів, 28-го, то теж з 8-ї ранку в двозмінному режимі ми будемо працювати і все зробимо для того, щоб забезпечити належну участь кожної особи у виборчому процесі. Нині у Рівному до видачі вже готові 111 паспортів з новими вклеєними фотографіями їх власників. В окружній виборчій комісії номер 152 розповідають, якщо так трапилося, що з якихось причин паспорт все-таки є недійсний, то кожен має право звернутися до суду. Суд працює постійно, і в день виборів вони цілу ніч і цілодобово працюють. Є чергові судді, які в постійному режимі працюють. Також Микола Шустов радить подолати ще одну перешкоду, яка може постати на шляху до волевиявлення – відсутність виборця у списках. Для цього, нагадує, треба звернутися до дільничних виборчих комісій завчасно. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».